Цьогоріч продемонструвати співачу акторську майстерність та прославити народження Ісуса Христа щирою колядкою виявили бажання майже 20 колективів з різних населених пунктів Херсонщини. Вже за доброю традицією захід відбувся на найбільшій сцені обласного центру. Ось сьогодні відбувається дуже гарне дійство. Напередодні вже старого Нового року. Зараз ідуть різдвяно-новорічно-різдвяні свята. У нас проходить другий фестиваль театрально-вертепного дійства та колядницьких груп «Різдвяний Дзін». Ми у тому році, у минулому, ми відкрили. Це був проходив перший фестиваль, а зараз ми зібрали народну творчість на другий фестиваль «Різдвяний дзін». Колективи, а це понад 300 чоловік, виступили з колядами, вертепом та народними піснями, стилізованими до різдвяної обрядованості, щедрівками та віншуванням, а ще з гарним настроєм та щирою гостинністю. За вікном чорна хмара б'ється, під вікном коляди шовбеться, пусть дні обрати. По завершенню фестивалю колядницькі групи були нагороджені дипломами.